Понад 4 гектари парку Загребелля повернув Львівський апеляційний суд у власність Тернополя. Проте територію колишній власник звільняти не квапиться. Обгородив парканом, поставив охорону і нікого туди не пускає. Ситуацію аналізував наш кореспондент Владислав Семенченко. 8 мільйонів – сума збитків, що завдали державі дії міської ради та управління Держземагентства, продавши землю, що належить до природно-заповідного фонду. Ще у 2011 році міська рада продала більше 4 гектарів парку Загребелля товариству з обмеженою відповідальністю «Бодмін Україна», з яких 2,3 гектари є природно-заповідною зоною. Отже, продавати їх заборонено. Однак, схоже, це нікого не цікавило. Рішенням від 30 травня 2016 року апеляційний суд Львова визначив, що продаж цієї земельної ділянки незаконний, зобов'язавши фірму-власника повернути її громаді міста. Львівський апеляційний господарський суд 30 травня 2015 року, про що вказане рішення господарського суду Тернопільської області від 23.09.2015 року, скасував та постановив нове рішення, яким повністю задоволив позов прокурора. Визнав незаконне рішення Тернопільської міської ради про продаж земельної ділянки площею понад 4,2 гектара сільськогосподарського призначення для обслуговування будівлі майнового комплексу, який використовувало товариство «Бодмін Україна». Також визнав незаконним договір купівлі-продажу відповідної цієї земельної ділянки. Значить, суд за правової позиції прокуратури прийшов до висновку про зобов'язання товариства з обмеженою відповідальністю «Бодмін Україна» повернути Тернопільській міській раді земельну ділянку загальною площею 4,274 гектара, яка розташована за адресою міста Тернопіль, вулиця Чумацька, 5А. Далі в рішенні вказано, що міська рада повинна сплатити близько 50 тисяч гривень на судові витрати, так? Так. Проте ситуація не змінилась. Територія обгороджена парканом, на якому великими буквами написано «Приватна власність». Ворота закриті і охорона не пускає туди навіть журналістів. Кажуть, потрібно говорити безпосередньо з власниками. Ми зателефонували до Мирона Левицького, адміністратора території. То нас пустять, ви приїдете. Як ви збираєтесь вирішувати ситуацію? Зараз директор під'їде. Я під'їду зараз. Через скільки часу приблизно? То вже залежить, як той 25-й ходить. То може бути 10 хвилин, а може бути і 20 хвилин. Після півторагодинного очікування адміністратор на обіцяну зустріч так і не прийшов. То, що потрапити на територію, ми викликали поліцію. Проте навіть такі радикальні дії виявились безрезультатними. Юрій Фролов, колишній начальник Держземагентства, якому інкримінували зловживання службовим положенням та нанесення матеріальних збитків на суму понад 8 мільйонів гривень, виграв суд. Він заявив, що саме міська рада виділила землю, тому відповідальність повинні нести депутати. Однак чому лише його спробували притягнути до кримінальної відповідальності, незрозуміло. Правоохоронці відкрили справу проти чиновників міської ради, проте вони так і не були покарані. Дане кримінальне провадження по факту було порушено проти представників міської ради. Я ніколи не працював в структурі міської ради. Відповідно, на сьогоднішній день є рішення Тернопільського міськрайонного суду про те, що в мене є виправдальний вирок в даному кримінальному провадженні. І я вважаю цю справу замовною. Михайло Гладкий, голова земельної комісії у 2011 році, прокоментував свою роль у скандальному продажі землі. Земельну комісію приходять і зачитують нам, що є таке питання. Значить, сидять депутати, головуючий керівці був я, задали питання, ми запитали, в кого є завалі має. Ми проголосували. Ми не могли детально вивчати кожне питання, до глибини там не знаю якої. Тобто ви не знали, що це що тих 4,2 гектари, там більше 2 гектарів міститься лісу, так? У мене не було такої задачі, знали, не знали. У мене було завдання розглянути, чи є у когось претензії, чи немає. Претензій ні в кого не було, значить ми проголосували. А, тобто ви не дивитесь, яку ви землю виділяєте, грубо кажучи? Я не можу подивитися на кожну землю, бо їх дуже багато є, мені за це ніхто грошей не платив. Я не можу в свій час особистий виділяти тільки для того, щоб вивчати всі землі. На завершення сюжету риторичне запитання до місцевої влади. Той, хто має гроші, може безкарно скуповувати гектари заповідної землі, а чиновники, які організовують ці махінації, і надалі не нестимуть відповідальності за свої дії.